І, до речі, у нас є новий гість, який вийде з нами на зв'язок по скайпу. Юрій Корольчук, голова спостережної ради Інституту енергетичних стратегій. Пане Юрій, доброго ранку. Да, доброго ранку. Вітаємо вас, пане Юрію. Бачите, чуєте нас? Все добре? Так, да, бачу, що чую. У нас сьогодні тема «Тарифні протести в Україні». Як ви вже зрозуміли. Що скажете з приводу протестів? Чи виправдана це міра? Ну, люди мають право протестувати. Це нормальний процес. Звичайно, в межах, скажімо так, законодавства, тобто не порушуючи, не завдаючи шкоди нікому. Об'єктивно, дійсно, треба розуміти, що ціна на газ і на опалення, і на тепло вона сьогодні дуже висока. І вона не по кишені людям. Тобто тому, власне, цей протест і не має місця. Ціна, яка була сформована на газ, 10-11 тисяч гривень за тисячу кубометрів, це у більшості постачальників, це компанії «Газбути» займаються постачанням, це майже 95% населення отримує від них газ. Вони цей газ закуповують у європейських постачальників. Чому, власне, така висока ціна на газ? Тому що в грудні, в січні місяці вона підросла на біржах європейських, фактично до 250-280 доларів за тисячу кубометрів. З іншої сторони, виникає запитання, чому у цих компаній ціна дійсно по європейській ціні, так? Газ, а чому «Нафтогаз України» продавав газ от буквально до цього рішення про 6,99 гривень за куб, продавали по 7 гривень 23 копійки за куб. Як таке може бути? Ну, а відповідь дуже проста насправді, тому що «Нафтогаз України» залишається монополістом. Вони контролюють весь видобуток газу, який йде в Україні, державного газу. Це державні компанії видобувають його. «Нафтогаз України» — це дуже показовий момент і важливий. Вони не проявили чудеса менеджменту, не проявили якісь таланти для того, щоб знайти цей газ дешевше, закупити його, наприклад, раніше, зробити запаси і сьогодні продавати по такій ціні. Ні, абсолютно ні. Вони просто взяли цей газ в Україні, видобули його, поклали його, закачали в підземні сховища, не продали нікому взагалі на ринку, хоча по правилам ринку газу, який функціонує в Україні, цей газ повинен був продаватись для всіх учасників, тобто всі компанії, які працюють на ринку, і «Нафтогаз України», і «Газбути», і міжнародні компанії, які працюють, і інші ліцензіати, там інших багато компаній появилося, більше 50 сьогодні продають газ. І тому фактично «Нафтогаз України» став причиною і спровокував цю тарифну кризу. Тому люди, в принципі, мали, на мою думку, розуміти це також і знати, хто винен в цьому. Тому що, якби, повторюсь, «Нафтогаз» продавав цей газ на біржі, його ціна не була би вища, ніж 6 тисяч гривень. Десь от така ціна формувалася на біржі газовій в Україні. Це перший момент. Другий момент важливий також те, що з однієї сторони владу можна зрозуміти, що вони вирішують проблему, так, розуміючи, що борги будуть зростати за комунальні платежі, за газ, за тепло. Там по прогнозам взагалі спочатку прогноз був при середній ціні у 8,5 тисяч гривень за тисячу кубометрів за опалювальний сезон. Прогноз був десь в районі 100 мільярдів гривень заборгованість мала зрости на квітень 2021 року. А потім після подорожчання переглянули Мінрегіонбуд і сказали, що будуть борги десь в районі 130 мільярдів гривень. Тому вирішували одну проблему, вирішували проблему соціальну, щоб люди заспокоїлися. З іншої сторони, вирішували політичну проблему, тому що, звичайно, те, що це ініціював президент Зеленський, підтримала його фракція, так, повинно викликати, якби, в людей думку, що от хто вирішив нашу проблему. Хоча, знову ж таки, насправді треба розуміти, що ні президент Зеленський, ні уряд Шмигаля, ні Верховна Рада, депутати не мають сьогодні відношення взагалі до продажу газу і не мали би мати, ну, відношення. Є ринок газу, є закон про ринок газу, який функціонує, був ухвалений у 2015 році ще. І з 1 серпня 2020 року він запрацював в Україні, цей ринок газу. Все, держава має згідно законодавства чітко визначені механізми захисту населення. Не знижувати ціну в регульованому форматі. Тобто, хай буде 6,99 або 5,99. А чому, до речі, не 5,99? Чому не 4,99? Ми не отримали ніякого пояснення, немає ніякої формули, розрахунку. Там більше того, порушені процедурні кроки, які треба було здійснити для того, щоб ухвалити таке рішення. Ну, це вже закриємо очі на це. Проблема та, що взагалі уряд може тільки, ну, держава може тільки регулювати субсидії,
дотації на, ну, скажімо так, на тарифи, тобто якщо високий тариф, дати субсидії людям, виділити дотації підприємствам, виділити пряму фінансову допомогу підприємствам, які постачають газ, ну, якщо в них висока ціна на газ. Ну, бо виходить сьогодні ті ж компанії Газбути, вони закупили газ в Європейському Союзі, так, на європейському ринку, по ціні там вже тут для кінцевого споживача 11 тисяч гривень, да, наприклад. А їм кажуть, продавайте по 7 тисяч гривень, ну, по 6,99. А хто їм збитки ці компенсує? Пане Юрію, але от якщо говорити про протести, які зараз по Україні у багатьох містах, на вашу думку, це правильно люди роблять? Вони зможуть чогось домогтися від влади? Ви взагалі допомагають такі дії? Ну, почекайте, напевно, вони домоглися, виходить. Тобто, чи правильно, я не можу сказати. Я можу сказати, повторити те, що я сказав, що люди мають право на протест. Це в Конституції передбачено. Якщо їх не влаштовує, якщо вони не порушують там норми, нічого, шкоди не роблять ніякої. Хоча от ми бачимо в Голландії, Сполучених Штатах Америки, там люди і ламають щось, і б'ють, і в принципі нічого страшного не відбувається. Ну, це в тих країнах, це не в нас. Тому протест досягнув своєї цілі. Ціну знизили до 7 тисяч гривень. Ну, 6,99. Але питання в тому, що насправді цей крок, він тільки посилює монополізм Нафтогазу України. Тому що Нафтогаз України за рахунок зниження цієї ціни, а фактично вони знизили свою ціну тільки на 23 копійки. Тобто вони продавали по 7,22, а будуть продавати по 6,99. Тобто, пане Юрію, оцю знижку люди побачать вже у наступному місяці? Ні. Це чи коли вона буде? Тому що за цей місяць люди отримали захмарні платіжки за газ. Так, коли ж відбудеться цей перерахунок? Ні, за цей місяць, за січень, от який ми з вами зараз говоримо, так, прийдуть платіжки тільки 9 лютого. Тобто 8, 9, 10. От тільки тоді люди повністю зрозуміють, що насправді ніхто особливо про них не потурбувався. Тому що ціна на газ в січні місяці доволі висока для споживачів. Да, дійсно, за лютий прийде платіжка вже в березні, а за березень вже в квітні. І, можливо, тоді люди і забудуть уже взагалі, що ціна була знижена. Але повторюсь, але ж у березні і квітні вже зазвичай може бути і тепліше, вже і менше використовують газу, так вже зменшують там енергоощадні будинки, підкручують трошки, не такі гарячі батареї, і вже воно і не відчується, можливо, так, правда? Це найбільша іронія цього всього рішення, розумієте, що воно фактично тільки на лютий місяць, тому що дійсно в березні, ви тут абсолютно праві, вже зараз форвардні контракти, ну, якби в нас далі залишався ринок газу, а на його там перекрили штучно там і встановили регульовану ціну, на березень вже ціна була б, може, навіть вдвічі менша, тому що вже вдвічі ціна на газ знизилась там на європейських біржах, в Китаї. Тобто це там було рішення просто, знову ж таки, щоб заспокоїти людей, заглушити ці протести? Показати, що щось вирішили, чи все ж таки намагається влада щось зробити хороше? Повторюю зразу, влада взагалі не мала втручатися в цей процес. Це незалежний процес, це ринок завжди газу. Тобто, повертаючись до регулювання, ми порушили і меморандум з МВФ, там, де ми зобов'язалися не втручатися в ринок, і порушили закон про ринок газу. Все, ну це взагалі насправді страшно виглядає, тому що а що завтра можна ще порушити тоді, так виходить? Стосовно того, дійсно, перша ціль – заспокоїти людей, а друга ціль, повторюся, влада фактично підіграє Нафтогазу, і Нафтогаз буде посилювати свої монопольні позиції. Вони пане фактично Юрій використовують зараз оцей період і цю низьку ніби ціну, так, для того, щоб побільше набрати споживачів. По ціні взагалі цікавий аспект. Вони, дивіться, вони Укрздобування, компанія, оцей газ, який вони видобувають, так, ну, державний газ, вони його віддають Укрздобуванню тільки 1600 гривень. Це в собівартість. І плюс рента і ПДВ, там ще 1200-1400 гривень. Все, 3000 гривень. Тобто вони заробляють 4 тисячі гривень. Вони могли спокійно знизити, якщо вже дійсно переживали за людей, до рівня 4 тисяч гривень. Навіть менше. Могли це зробити? Ну, не зробили. Пане Юрію, у мене питання. А скажіть, будь ласка, є інформація, що собівартість українського газу, реальна собівартість, вона є засекреченою. Правда це? Тобто ми знаємо інші цифри, не ті, які вони є насправді. Ні, вона не засекречена. Вона є в звітності Укргазодобування. Але проблема в тому, що Укргазодобування за останній 20-й рік, ну ще нема звіту, але його, напевно, і не буде, за 19-й рік і за 18-й рік вони ніякі звіти ніде не публікують. Вони фактично приховують цю інформацію. Наскільки я знаю, ну, яка шило в мішку не утаїш, собівартість залишається приблизно сьогодні на рівні 55 доларів.
Тобто десь от... А ну, хто тоді, тоді компанії просто мають вигоду, так, на цьому? Ну, звісно, не показувати реальні цифри і не накручувати ціни. Я, дивіться, пане Юрію, у мене питання стосувалося того, що ви, от ви правильно сказали, що за минулі роки не показували цю звітність. От мені цікаво, якщо цю звітність покажуть, і стане очевидно, які цифри, там, яка собівартість, чи може це зупинити фальсифікацію цих цін на тарифи? Дивіться, ми то не бачимо цей звіт, так, бо його не публікують офіційно, хоча зобов'язані це робити. Укрздобування – це публічне акціонерне товариство. Но так, Держаудитслужба, мають знати, за що вони платять. Держаудитслужба, колишнє КРУ, контрольно-ревізійне управління, вони ж провели перевірку Нафтогазу, і вони знайшли порушень на 226 мільярдів гривень. О. От в цих, оцій сумі 226 мільярдів гривень. Там все розписано. Там і зловживання при закупівлі реверсного газу вони переплачують. І зловживання те, що вони не віддають, ну, по високій ціні продають газ споживачам, хоча насправді вони компанії «Укрздобування» віддають, власне, тільки собівартість, тобто тих 1600 гривень. Все. Тобто там все це написано, воно все це є. Просто, знову ж таки, формально ці документи передані сьогодні в СБУ, в них є відповідні органи, які займаються, скажімо так, підготовкою матеріалів для можливих там, для можливого відкриття кримінальних справ. Ну, от поки що на цьому все зупинилося. Але, повторюю, порушень було знайдено. І вони, в принципі, підтверджені фактично тим, що «Нафтогаз України», ну, скажімо так, не дуже сумлінно ставиться до своїх зобов'язань як соціальної компанії. Останнім часом вони любителі про це говорити, що ми соціальна компанія, от навіть ця історія, яка зараз, так, ми знизимо ціну, ми готові продавати по нижчій ціні, яку нам сказав там чи президент, чи уряд, чи ще хтось. З іншої сторони, повторюся, ніхто не почув. Чому 7, чому 6,99? Чому не 6,98? На вашу думку, ціна все ж таки не обґрунтована. Правильно. Абсолютно не обґрунтована. Об'єктивна ціна вже, якщо дивитись на умові чисто ринку, от повторюю, той газ, який видобувається компанією «Укрздобування», державний газ, повторюю, він не належить «Нафтогазу». Його ціна на біржі була би сформована, ну, десь не більше 6 тисяч гривень. Навіть зараз, при дорожченні газу в Європі, в світі, в нас це власний газ видобутку. Він, скажімо так, наш власний ресурс, так? На нього не поширюється транспортування, гроші. Його не треба десь привезти, так? Якби там потратити гроші на це. А це максимальна Юрій. Ціна, яка була. Якщо б держава хотіла захистити, вона би його дійсно могла понизити. Ну, можливо, це було б об'єктивно, так? Це би, скажімо так, не дозволило просто «Укрздобуванню» витратити більше грошей на розвідку і освоєння нових родовищ. Хоча я вам скажу, при тому, що «Нафтогаз» забирає у них всі гроші і віддає їм тільки 1600 гривень, вони і так не мають цих грошей на розвідку і облаштування нових родовищ. А це проблема, тому що це знижується власний видобуток газу. От за минулий рік знизили на 500 мільйонів кубометрів ще. Пане Юрій, а скажіть, на вашу експертну думку, як можна врешті-решт урегулювати це питання? Що треба зробити для того, щоб, ну... Ну, вже ні мітингів не було, ні цього фальсифікованого підвищення цін. Ну, ви, наприклад, якби ви стали міністром паливної енергетики України, от як би ви могли урегулювати це питання? І взагалі це реально зараз в нинішніх реаліях в Україні? Міністр енергетики у нас сьогодні тимчасово виконуючий обов'язки. Це Юрій Вітренко. Може, він і буде призначений Верховною Радою міністром енергетики. Дивіться. Питання дуже легко вирішується. Треба завершити анбалдинг «Нафтогазу». Таке слово, яке всі вже колись чули. Це розділення «Нафтогазу». Вивести звідти компанію «Укрздобування». Це всі підтримують. І ЄБРР підтримує, Європейський банк реконструкції і розвитку, і Світовий банк, і МВФ. Продавати цей газ на біржі. І тоді ціна була би в літній період навіть. Це я вам назвав ціну 6 тисяч гривень тоді. Це от в зимовий період. А в літній період вона була би і меншою. Була би і 3 тисячі гривень, і 4 тисячі гривень. І цей газ могли би всі викуповувати постачальники, хто міг би залучити кредитні кошти, власні кошти використати. Закачувати цей газ в підземні сховища могли. Потім продавати його взимку не по ціні там 10 тисяч гривень, так? А по ціні от чи 4 тисячі гривень, чи 5 тисяч, а може й менше. Так? Тому от це єдиний вихід із ситуації. І він, скоріше за все, буде реалізований обов'язково. Тому «Нафтогаз України» просто зараз так от з останніх сил уже, знаєте, робить стрибок такий, щоб побільше собі набрати клієнтів, домогосподарств, споживачів, нас з вами, так? Нібито під хорошу історію, що ми тут дешевше газ продаємо по 7 тисяч гривень. Ну і що, що він має коштувати 4 тисячі гривень? А ми вам по 7 продаємо його. Ну і що, реально? А потім будуть поставляти його в інший сезон уже. Угу.
Отак от. І от Денис Шмигаль нещодавно заявив, що будуть продовжувати виплачувати субсидії тим, хто не може у повному обсязі сплачувати так за газ. І ще не будуть штрафувати за прострочені платіжки у січні місяці. На вашу думку, це врятує українців? Стосовно прострочених платіжок, штрафи, пені і інші там, ну скажімо так, так, штрафні санкції. Це скоріше за все можна розглядати виключно як намагання уряду врятувати ситуацію платежів за січень, тому що там дійсно висока ціна за газ і за грудень. І люди просто банально не підуть і не оплатять цей газ. Тому я кажу, що є прогноз Мінрегіонбуду, щоб заборгованість за житлово-комунальні послуги скакане до 130 мільярдів гривень. Це песимістичний прогноз, але він може здійснитися. І це намагання продемонструвати, що люди, ви хоча б заплатіть от ту високу ціну за газ в січні, там, в грудні, а вже там штрафи, пеняє санкції, ми вам уже пробачимо. Ну, я боюсь, що люди все одно просядуть, тобто вони не зможуть оплатити. Ну, нема доходів просто в людей. Реально, це величезна проблема. Стосовно субсидій. Уже бюджет затвердили, там прописані субсидії. Тобто січень не закінчився, уже депутати і від «Слуги народу», в тому числі, як від провладної сили, так вони вийшли і сказали, нам треба ще 10 мільярдів гривень на субсидії у зв'язку, власне, з подорожчанням. Як і завжди на все, мало. І на електроенергію, так, і на газ. Нам все мало. Дай, виділили 20 мільярдів, треба ще 10. Ну, нічого не міняється, на жаль. Так, ну що ж, я думаю, що вичерпно ви нам відповіли, пане Юрію. Дякуємо вам за експертну думку з цього приводу, з цього питання. Дякую, що роз'яснили людям, тому що, ну дійсно, маємо знати, за що ми сплачуємо і взагалі, яка реальна ціна тих послуг, які нам надають. Дякуємо вам. Дуже дякую, пане Юрію. Дякую, що подивилися нашу сьогоднішню програму, і ми будемо бачитися з вами тепер частіше на нашому YouTube-каналі. Підписуйтесь. До побачення і обов'язково тисніть дзвіночок. We'll be right back.